Доброго вечора, друзі-однодумці. Дякую, що ви завітали на мою лекцію. Сподіваюсь, вам тема особливості існування позачасової мудрості та тема, сподіваюсь, зацікавить вас. А це означає, що ми разом можемо глубже досліджувати питання цієї теми. А зараз я увімкну презентацію. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – особливості існування позачасової мудрості. Спочатку я хочу вам представити план нашої роботи. Ми розглядаємо такі питання. Істина філософських знань, філософський метод пізнання істини, містичний досвід пізнання божественного, філософія метафізичного вчення, метафізичний шлях пізнання духовних законів. Філософський підхід до пізнання істини, духовної реальності, критерій довіри до теософії і духовних законів, знання і досвід – кращий спосіб пізнання істини. І останнє – дослідження різних методів пізнання істини з метою поглибленого розуміння, проявища і ідеї та розвитку інтуїції. А далі я буду говорити, а ви будете дивитися на детальний план роботи. Я думаю, так буде вам більш зрозуміло, про що ведеться мова. У теософії представлена досить складна модель Всесвіту. Схема безмежної еволюції нашої сонячної системи і людини. Дається уявлення про абсолют і божественну свідомість, космічні закони, розвиток життя і свідомості на нашій планеті і таке інше. Знайомлячись з цими знаннями, ми ставимо питання, звідки походять ці знання? Чи є вони істинними? Чи можна їм довіряти? Можуть вони бути результатом філософського дослідження? У філософії є різні методи пізнання істини. Одні з них стверджують реально все, що не можна заперечувати. Наприклад, ми зібралися тут, ми мислимо, розмовляємо, значить, ми реально існуємо. Це не плід нашої уяви. І якщо я мислю і виражаю свої думки, значить, я є серед вас. Це не можна заперечувати. І це істинно. І ще приклад. А якщо ми, знаходячись в різних містах, бачимо і чуємо один одного, це означає, реально існує інтернет-зв'язок. Є і інші підходи пізнання істини, коли реальність пізнається через філософські роздуми, міркування, висновки. Інтуїція тут також присутня, але в основному це процес мислення. Теософія базується не стільки на міркуваннях, роздумах. Вона вивчає явища вищого плану, знання про які вище за розум, виходять за рамки фізичного плану буття. Одним із шляхів осягнення вищих планів буття може бути містичний досвід, досвід торкання божественного. Щоб отримати цей досвід,
В деяких традиціях застосовують такий підхід. Треба відмовитися повністю від бажань, пристрасті, емоцій, своєї особистості, знаючи, що це ілюзія, неправдивий образ того, що ми є насправді. Тоді ми опиняємося в досвіді божественного. Істинна наша суть, божественне «Я», знаходиться усередині нас, має божественне походження і тому проявляється, коли особистість замовкає. Це нелегкий метод пізнання божественного, і не багатьом під силу. Інші підхід. Зосередження розуму усіх думок на божественному. Тобто припинення свідомої і підсвідомої діяльності розуму. Тоді свідомість переміщується на вищий духовний план і з'являється досвід сприйняття божественного, яке є нашим справжнім «Я». Це може відбуватися під час медитації, і тоді людина отримує прозріння, видіння, откровення. Але для цього треба увесь свій час присвячувати тільки зосередженню на божественному. Така практика дуже складна у нашому активному, інформаційно насищеному житті. Є християнський метод. Християнські містики досягають осягнення божественного шляхом занурення в молитву, піст, ідуть від життя у відлюдництво і увесь свій час присвячують Богові. Християнська релігія основною і кінцевою метою життя людини ставить пізнання Отця Небесного і єднання з ним. У теософії також існує містичний досвід сприйняття божественного, але це тільки перший крок на шляху становлення людини як теософа. Теософія не лише містицизм, досягнення і єднання з божественним. Теософія також метафізичне вчення, яке вивчає явище за межами фізичного світу. Завдання теософії – дати людству метафізичні знання про космос і космічні закони, про походження Землі і людини, про світи тоншого стану матерії, про еволюційні процеси в космосі і на Землі. Виникає питання, звідки з'явилися ці знання? Метафізичні знання накопичувалися мудрецями, містиками упродовж іонів років з дня зародження людства. Перевірялися і приймалися, якщо підтверджувалися численними практиками і досвідами. Потім ставали духовними законами. Дію фізичних законів можна перевірити за допомогою фізичних органів чуття, виміряти і обчислити за допомогою приладів. Дію духовних законів неможливо перевірити ніякими приладами, а метафізичні здібності у більшості людей не розвинені. Ми знаходимося в стані духовного невігластва. Сьогоднішнє людство досить інтелектуальне, але не розумне. Інакше ми б не руйнували планету, на якій живемо. Теософський шлях пізнання істини заснований на розвитку глибокого розуміння. Він використовується не лише в теософії.
також є присутні в інших традиціях. Ця Софія – божественна мудрість, тому теософський підхід заснований на правильному розумінні явищ і структури Всесвіту, на глибокому проникненні в суть ідеї. Хоча ідеї і моделі можуть бути дуже обмежені, але вони дають конкретне уявлення про Всесвіт і процеси, що відбуваються в ньому. Тому вони можуть бути нам корисні у виборі правильного напрямку нашого життя, щоб ми могли самостійно сприймати духовну реальність. Такий підхід розуміння ідеї є тільки перший крок, сама ж істина поза всякими ідеями. Як можна дізнатися, чи дає нам теософія правильне уявлення про Всесвіт і її закони? У нас ще не розвинені приховані здібності і можливості, щоб сприймати духовні плани. Немає таких навичок, тому ми не можемо досліджувати духовні закони і переконатися в їх реальності. Ми можемо тільки вирішити для себе, прийняти або не прийняти їх. Критерієм тут може бути те, як вони впливають на наше життя. Теософія говорить, наприклад, що є закон карми. Я не знаю, чи це так, щоб вирішити, вірити або не вірити в цей закон. Важливо вивчити і зрозуміти його, якщо він відповідає на багато питань, пояснює явища і події життя, вказує правильний напрям взаємодії з навколишнім світом, якщо він говорить нам, що коли здійснювати хороші вчинки, бути добрим, чуйним, безкорисливим, допомагати ближньому, то у відповідь отримаєш те ж саме. Тоді цей закон можна прийняти. Так було в моєму житті. Поділюся з вами. Коли я прочитала Біблію, старий і новий заповіт, у мене з'явилося багато питань, на які церква не дала мені роз'яснення. Відповіді на усі мої питання я знайшла в книзі Оригена про начало. Ориген – християнський священнослужитель, учений, тлумач Біблії, жив в першій половині III століття, коли в християнстві ще не був скасований закон перевтілення. Ориген досліджував його і дав опис. І ця книга Оригена дала відповіді на усі мої питання. Чому народжуються інваліди з дитинства? Чому є щасливі і нещасні долі? Чому доля одних карає, а інших милує? Я повірила в існування закону карми і перевтілення. І спостерігаючи життя, усюди бачу його підтвердження. Теософія розширила мої знання духовних законів. Думаю, у вас теж був подібний досвід. Так можна досліджувати будь-який факт. Чи видається він нам розумним? Чи являється кращим способом пояснити життя? І чи вирішує які-небудь з наших проблем? Дослідивши, ми розуміємо, що це є краща гіпотеза з усіх нам знайомих. Це і є теософський підхід,
розвинути правильне розуміння. А правильне розуміння дасть правильну дію. Людина з будь-яким рівнем свідомості може досліджувати, наскільки корисна для неї та або інша ідея, чи допоможе вона їй правильно організувати життя, чи вкаже напрям подальшого розвитку. І якщо це так, то вона може прийняти цю ідею. Можливо, сьогоднішній наш погляд на цю ідею не є істинним. Але в процесі зростання і розвитку, накопичення життєвого досвіду, наш погляд змінюється, і нам здається, що ми вже ближче до істини. Але через певний час, розширивши знання і досвід, людина глибше проникає в ідею і тим самим наближається до істинного її розуміння. Так поступово, крок за кроком, поглиблюючи розуміння, ми осягаємо істину. Важливо не обмежити своє розуміння застиглими догмами і завжди бути готовим до дослідження нового, нехай навіть протилежного підходу. І це іще важливо не зупинятися на досягнутому, поглиблювати своє розуміння. Довіритися чомусь авторитету – це сліпа віра, яка уповільнює духовний розвиток. Тільки шляхом проб і помилок, в процесі роботи над собою, поглиблюється розуміння, розвивається інтуїція. Це і дасть істинне уявлення про явище і ідеї. Коли у людини розвинена інтуїція, у неї немає сумнівів, вона просто знає, тому що у неї пробуджуються внутрішні знання. Наприклад, я знаю, що є життя після смерті. Я упевнена в цьому. Це почуття усередині мене. Я не можу його пояснити. Але мені не потрібні ніякі докази. Я просто знаю. Таким чином, ми можемо досліджувати усі теософські ідеї і моделі про Всесвіт і людину, поступово поглиблюючи розуміння їх істинності. І для когось з нас вони стануть основою світобачення і змінять його життя у бік духовної реалізації. Підводячи підсумок, можна сказати, ми можемо вважати теософське вчення істинним або таким, що не відповідає істині. Але якщо воно позитивно впливає на нас, допомагає нам розвиватися і зростати, ми можемо прийняти його. І в процесі нашого просування шляхом духовного вдосконалення ми побачимо самі, що реально, а що ні. Тому нам важливо досліджувати, що саме теософське вчення говорить про космос і людину, про закони Всесвіту, і як це допомагає нам правильно організувати своє життя. Такий глибокий процес усвідомлення і розуміння ідеї і є теософський підхід. Дякую.